люблю, чекає всіх нас довгий шлях. Та ні за що ми вже не повернемо назад. Сила скрічерів нас поведе до самої вершини. Ми не здамося, ми чемпіони, здолаємо ворогів. Усе трансформуюсь, готуюсь до бою. Попри все, уперед, будем завжди ми йти. Скрічері, сила й міць, це наш шанс перемогти. Головне, не зупиняйся. Дикі скрічери. Полум'я війни палає знову. А? Що? Де це я? Що? Що це коїться? Не могла та жменька зоряних воїнів. А? Що це? Куди це мене занесло? Ти розбудив мене, гостю? Я Хантер, найпотужніша машинка-скрічер на планеті Земля. Земля? Ти щойно сказав Земля? Так, я й справді відчуваю в тобі силу інших позаземних світів. Кажи, хто ти такий? Я Рошан, володар усього небесного космосу. Рошане, як тобі така пропозиція? Ти знімеш із мене печать і повернеш мені свободу, а я віддам тобі свої сили. А це цікаво. Та хіба в тебе є така сила? Мені потрібна така потужність, яка здатна знищити цей світ і тих двох дітлахів. Я тебе не розчарую, Рошане, але ти маєш зламати печать, і тобі знадобляться помічники. Ох, нарешті свобода! Це чудово, старший брате! Докторе Вілбур, енергія, яку ми виявили, надходить звідси. А? Де доктор? Сузуку, я сюди видерся! А? По-перше, життя має складатися з пригод. По-друге, невідоме не повинно тебе лякати. По-третє, я доктор Вілбур, і ти маєш мене слухатися. Сузуку, цього разу ми знайдемо ті бойові машинки, не сумнівайся! Щодо цього... Доктор Вілбур, можливо, це такі рештки прадавніх скрічерів? Справді? Frozen Snow! Я теж це відчув. Це незвичайні старі машинки. Якщо ви обидва так думаєте, може, так і є. Ну, то до справи! Хай почнеться пригода! Почекаємо, поки Зої їх знайде. Твоя правда! Якщо ці двоє нам допоможуть, ми досягнемо своєї мети. Головне, щоб двоє легендарних братів-гонщиків приєдналися до нас. Поїзд незабаром вирушить зі станції. Наступна зупинка – Батл-Сіті. Мене звуть Ксандер. Я гонщик на скрічер-машинках. А поруч зі мною сидить мій молодший брат Рінго. Звісно, він теж гонщик на машинках-трансформерах. Ми зовсім недавно повернулися з небесного космосу. Наша сім'я переїхала в Батл-Сіті через роботу тата. Ми тут недавно, та вже отримали дещо дивне. Гей, що це за дивна штука? Думаєш, це дисколіт? Відправник такий собі доктор Вілбур. А? Але хто він такий? Братику, прочитай, що він пише. Ксандеру і Рінго, зірковим гонщикам кришталевого турніру скрічер-машинок. А? Каже, що ми зіркові гонщики? Мені якось аж ніяково. Добре, добре. Тут іще щось є. А? У мене до вас прохання. По вас уже виїхав мій помічник. Прошу, якнайшвидше вирушайте з ним до місця розкопок. Більше нічого. Як таємничо. Звучить дуже цікаво. Рінго! Що це таке? Я їх знайшов! Що це коїться? Це бойова машинка?
Відчуваю енергетичний слід, старший брате. Чудово! Треба тільки знайти протисколіт і знищити його. Слухаюся, старший брате. Погляньте сюди! Увага, увага! Хочу подякувати пасажирам за те, що обрали цей рейс. Якщо хтось із вас тримає дисколіт, певно краще спитати, хто з вас негідників взяв дискольоти. Віддайте негайно! Та хто ви такі? Ага, слушне питання. Познайомимося. Я Гектор, наймогутніший воїн скрічер машинок у світі. А я Сандерсторм. Отак! Старший брате! Старший брате! Тільки поглянь, дисколіт у цих двох дітлахів! Ей, хлопчисько, ану жени прадавній дисколіт! Прадавній дисколіт? Не марнуй мого часу, малий! Якщо кажу, віддай, отже віддай! А ти мені не наказуй! Ти точно якийсь поганець! Так, голосний ще не означає класний! Халепа, якщо не відчепиться, нам гаплик! Треба негайно тікати! Ха-ха-ха! Бачу, ви не боягузи! Сандерсторм, забери в них дисколіт! Та! Це буде легко! Мені! Брате, що ж нам робити? Що це за фокуси? Привіт! Усе добре? Доктор Вілбур попросив забрати вас. Фух, ти вчасно! Швидко біжіть сюди! Що відбувається? А не байдуже! З нами постійно щось відбувається! Ну, якщо ти так кажеш... Годі ляси точити! Чи нового нападу чекаєте? Мама казала до незнайомців не сідати! Що ж, тоді сидіть і чекайте прочуханки! Почекай, я вже біжу! Вона ще та штучка. Доктор Вілбур, ми їх забрали і повертаємось. На них щойно напали. Як це? І як вони зараз? У нормі. Я допомогла. Один із нападників був схожий на прадавнього скрічера. Повертайся якнайшвидше. Добре. Погнали. Що це взагалі за люди? Яка смокота? А ви нічого не забули? Може, подякуєте своїм рятівникам? А? Я думала, це гонщики-чемпіони, а виявилося двійко малих дурників. Малих? Я тобі не малий! Та ти молодша за нас! Я не з вами розмовляла, сидіть у кутку! Не смій мене ігнорувати! Ігноруватиму! Ага! Бачу, ви чудово полатнали! Я доктор Вілбур, а це моя донечка Зої. Добрий день, докторе, як Сандер? А я Рінго. Ось у кого треба повчитися гарних манер. Ти на що це натякаєш? Сандере, Рінго, я переглядав усі ваші досягнення на кришталевому турнірі. Ага? Навіщо це вам? Відповідь у цих двох штуках. Ти про дискольоти? Саме так. Я хочу розгадати їхню таємницю. Нам необхідні ваші сили. Я таких дисків ще ніколи не бачив. Звідки вони? Слухайте уважно. Сподіваюся, вас не шокує те, що вони існували 200 мільйонів років. Це дискольоти, знайдені серед решток скрічер-машинок. А? Тих, які жили 200 мільйонів років тому? Братику, я тоді ще, певно, в садочок ходив. Замовкніть і слухайте нарешті! Ну, добре, все. Годі вже сваритися. Я вам усе поясню, коли долетите. Ксандер, Рінго, знайомтеся. Це мій помічник Сузуку. Я Сузуку. Дуже приємно. Привіт, як Сандер. А я Рінго. Слухайте, у вас є що поїсти? Ні, замовкни і слухай. Чого ти така злюка? Я розкажу мамі, що ти мене ображала. Отже ж, скиглій. Ти що сказала? Докторе, а ці малі справді ті, хто нам потрібен? Глянь, бойова машинка. Братику, ця машинка про нас пащекує. Та ми просто розмовляли. А? Ще одна? А тож, знайомтеся. Це Frozen Snow і Fracture. Це скрічери, яких ми знайшли серед інших решток. Ви ж казали, цим решткам 200 мільйонів років. Хіба тоді були машинки?
Ого! Що це таке? Згідно з моїм дослідженням, близько 200 мільйонів років тому на Землі існувала стародавня культура з дуже розвиненими технологіями. Рештки скрічер-машинок, які я знайшов, лишилися від прадавньої цивілізації. Деякі наші спогади зникли внаслідок перебування у глибокому сні. Та ми пам'ятаємо, що нас створила прадавня цивілізація за допомогою енергії, зібраної у Всесвіті. А? Енергія Всесвіту? Ого! Отже, ви прадавні дідусі, чи не так? Не називай нас дідусями. Це вже занадто. Годі перебивати. Добре, до справи. Коли почався льодовиковий період, представники стародавньої культури раптом безслідно зникли. Наче їх не існувало. Щось усе занадто складно. Можна простішими словами. Хіба ти здатен щось зрозуміти своїм курячим мозком? Що? Ти до чого хилиш? Ми хочемо розгадати загадку, та через сув тектонічних плит нам ніяк не вдається визначити місцезнаходження решти прадавніх пам'яток. Тож ми разом із доктором вирішили почати операцію з пошуків і досліджень в усьому світі, щоб знайти підказки. А підказками ви називаєте прадискольоти? Ще одне, докторе, хто ті люди, які на нас напали? Представники прадавньої цивілізації. Ви ж сказали, що вони зникли. Звідки вони взялися? У мене вже мозок закипає. Того чоловіка звати Гектор. Він і Сандерсторм. Лихі воїни, яких прадавні люди замурували, щоб покарати за злочини. Вони прокинулись. Не знаю, як їм це вдалося. Саме так. А? Але боятися нічого. На землі ще є сили справедливості, здатні дати прочуханки цим лихим скрічерам. О, сили справедливості? А тож, і одна може ховатися там. У прадавніх машинок була місія стати охоронцями землі. Охоронцями? Ого, це ж так круто! Тепер, коли доктор розбудив нас, ми будемо знову захищати землю. Frozen Snow, Fracture, дозвольте вам допомогти. Докторе! Годі цих ніжностей! Навіщо ви нас сюди притягли? А, так! Я привіз вас сюди, бо хочу, щоб ви пробудили силу прадавніх дисків. Ага! І не мрійте! Просто не ворушіться, поки я чавитиму вас як колах! Той голос! Це знову ти! Гектор! Знову твоя величезна довбешка! Що ти сказав, малий нахаба? Це Гектор? Я не здивований, який лихий у нього погляд. Ну все, просто завмріть і дивіться, як я вас трощитиму. Сандерсторм! Ха! Дивіться! А? Це що, дискольоти? Трансформер атака! Геть дороги! Гей, не кидай машинки в людей! Це небезпечно! Давай! Ради скольоти! Вперед! Зміна форми! Подвійна зміна! Так, зміна форми! Сандерсторм! У цих дисків є енергія, щоб запустити скрічери? Во! Так! Я всіх вас попилю! Чудово! Це мені більше до вподоби! Діти, сховайтеся там! Я дам йому раду! Докторе! Ви вмієте перетворювати скрічер машинки? Ти жартуєш? Зовсім не вмію! Докторе! То нащо тоді вдаєте могутнього? Братику! Боляче! А? Де це я? Як мені вибратися? А? Що це? А? Це бойова машинка? А? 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 Чому дисколіт сяє? О! А! Що діється? Що це таке? А? Ого, що це? Це ти мене розбудив? Я бойова машина Shadow Wind. Будьмо напарниками. Це
Покажи мені звідси вихід, будь ласка. А, то ти вихід шукаєш? Я знаю, де він. Слухай уважно. Іди вздовж тієї стіни. Гей, так не годиться. Ти зіпсував атмосферу. Наша зустріч була такою зворушливою. Ти це навмисно. Добре-добре, почнімо знову. Так, слушна думка. Тоді починай. Мене звати Ксандер. Будь мені порадником. Гей, стоп, стоп, не тікайте! Хіба ж ти не сказав, що здолаєш мене? Докторе, я готовий. А то ж, я можу битись. Добре, та це не має значення, бо я не вмію перетворювати машинки. Докторе, чому ж ви не тренувалися? Саме так. Що будемо робити? Тренуватися так тяжко. Пізно підлабужнюватися. Боляче. Усе, пора з вами покінчити. У мене ще є справи. У тебе ще які справи? Ти що, вважаєш себе великим Цабе? Але самовпевненість не допоможе тобі перемогти, бо тут я, Рінго, а ще мій брат. Ми тобі не програємо. Тому починай! Стій! Ти сказав, що тебе звуть Рінго? А? Що це? Викликаю тебе на двобій! Братику! Сандре! Сандер? Рінго? Отже, це ви! Гекторе, Сандер Сторм, я бойова машина Шедоу-Вінд, і я дам вам прочуханки. Якби я знищив твій прадисколіт, ти б не був таким задерикуватим. Сандер Сторм, знищ її! А, слухаю! Шедоу-Вінд! Биймося разом! А як інакше? Ми ж напарники! Розтрощи їх одним ударом! Добре! Трансформа Дака! Братику, швидше! Підсмаж їх! І вперед для нас із тобою не існує перешкод! Трансформуюсь! Головне перегляді! Шедоу Вінд! І вітай серед руїн ховався! Репетує гучніше за мене. Я задав тебе. Ти той... Шедоу Вінд! Я знову тебе замурую. Усе, тобі настав кінець. Це жахливо, ти! Сандерсторм, стріляй в нього! Ой, ой! Ану, зникни! Це ще не кінець. Що? Шедоу Вінд! Чудово, просто прекрасно. Сандерсторм! Старший брате, в мене є дещо краще. Глянь, що я знайшов! Що? Це той дисколіт, який шукав Хантер? Ха-ха-ха! Ми його знайшли! Можна забиратись! Мудро, старший брате! А? Про що вони говорять? Не дай йому текти! Використай дисколіт! Який дисколіт, а? Ти про цей? Ну, добре. Шедоу Вінд! До справи! Від цього залежить перемога! Нападай, нападай, перемога! Змінюй форму! Трансформуюсь! На мою юність не знаєш! Шедоу Вінд! Опа, шрапнельний туман! Формую! Не існує перешкод! Сандерсторм! Сандерсторм! Гекторе, ти програв! Тільки тому, що ви тут. Схоже, Рошан мав рацію. Рошан? Що ти сказав? Я знайшов, що хотів. З вами я поквитаюсь наступного разу. Скоро побачите! Стривай! Дивно.
Що тут шукав цей поганець? Братику, він ще не сказав! А? Він згадав Рошана. Ксандре, а хто цей Рошан, про якого стільки мови? Злий геній війн, скрічер машинок. А? Брате, але ж ти його здолав! Схоже, битва не скінчилася. О чому річ? Я зустрів тих двох малих, про яких ти казав. Сандера та Рінго? Вони сильні гравці, але я зумів їх провчити. Гей, старший брате, стривай! Хіба не треба казати, ми їх провчили? Замовкни! Навіщо ця чесність? А ваше завдання? О, ось він тут! Чудово! Отримавши всі дисколюти, я зможу зламати печать і здобути свободу. А потім я об'єднаю сили з мисливцем, і мені вистачить енергії, щоб змінити правила Всесвіту. А щодо вашої долі, це залежатиме тільки від вас. Я знаю. Годі мене лякати. Це правда. Скоро побачите, скрічер, брати. Наша гра лише почалася. Далі у диких скрічерах. Ксандер і Шедоу Вінд починають тренуватися заради кращої взаємодії. Та весь час помиляються. Навіть під час трансформації. У цю мить відбувається енергетична реакція. Чи зможе Ксандер знайти внутрішнього воїна у вкритих льодом руїнах і опанувати справжню силу Шедоу Вінда?